олівці, стоячка, пенал може, рюкзак. Я хочу, щоб в мене рюкзак був червоний. Пенал, стругачка, олівці. Близнючки Аня та Яна розповідають, чекають саме таких подарунків. Їхня мама каже, крім двох першокласниць, має ще старшого сина, тому рада такій допомозі. На даний момент дуже важко зібрати діточок до школи, п'ятикласника. Він ще дещо має, а дівчатка, так як нам потрібно все з нуля. Рюкзачки, форма, туфельки – це дуже бюджет великий виходить. А ще так, як дві дитини зразу. І ми дуже раді, що Карітас нам допомагає. Ельвіра виховує двох синів одна. Жінка каже, рюкзак – хороше доповнення до школи. Для мого бюджету це буде плюс великий, що я отримую благодійну допомогу. Після літургії в церкві 45 першокласникам роздали портфелі. Ну, особливо, панай. 45 перших портфеликів – це діти, які йдуть в перший клас. І також ми вручаємо сертифікати для дітей загиблих воїнів АТО, їх є 10 або 11. Це сертифікат 400 гривень, і родина має можливість закупити все, що вона потребує для тієї дитини. Ірина Андріїв, Ігор Попик, ЮА «Карпати».